26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Вибух на четвертому блоці Чорнобильської атомної електростанції назавжди змінив життя сотень тисяч українців та перетворив величезну територію навколо у заражену радіацією зону відчуження. Вже більше 30 років вона непридатна для життя. Та попри це, сьогодні Чорнобиль – один з найпривабливіших туристичних об'єктів України. За статистикою, щодня зона приймає понад 800 відвідувачів. Майже третина з них – іноземці. Здавалося б, завдяки пресі й туристам, які пишуть свої відгуки, побувавши тут, про мертву зону відомо все. Але ні. Виявляється, ця безлюдна територія ховає в собі ще безліч нерозгаданих таємниць. Одна з найбільших – мутації тварин. Довгий час це вважалося вигадками, однак останні відеодокази свідчать про інше. На цьому відео з Чорнобиля турист випадково зафіксував дивну тварину. Створіння, схоже на лося, біжить через залізничні колії. Істота не має ані шиї, ані рогів. Її голова росте прямо з тулуба. Або голови взагалі немає. А цього монстра виявили в одній із каналізацій Прип'яті. Побачивши істоту, працівники зони відчуження мало не знепритомніли. Адже це порося з людським обличчям. Це чорнобильські соми зі ставка охолодження ЧАЕС. Місцеві кажуть, деякі з них виростають до 3,5 метрів у довжину. В мережі є безліч фотографій рибалок із цими монстрами. Вони значно перевищують людський зріст. А на цих кадрах соми-гіганти вискакують з води на берег, полюючи на птахів. Олексій Москаленко давно такому не дивується. На момент вибуху четвертого енергоблоку він працював у міліції Прип'яті. З родиною жив ось у цьому будинку. Сьогодні Олексій – полковник у відставці. Він супроводжує туристичні групи зоною відчуження. Каже, розміри та поведінка мешканців чорнобильських водойм – тут цілком звичне явище. Ексклюзивно для загубленого світу чоловік показує покинуту лабораторію неподалік атомної станції. Це місце не входить до жодного місцевого туристичного маршруту. Колись ця лабораторія досліджувала вплив радіації на місцевих тварин. Деякі з жахливих зразків уражених риб залишилися тут і до сьогодні. Є внутрішні риби, є цілі риби. Тобто, дослідили, як воно впливає радіоактивність на організми, які знаходяться в ріці. Мутації тварин у зоні відчуження – часте явище. В об'єктиви місцевих мешканців і туристів регулярно потрапляють то кури з чотирма лапами, то двоголові лошата. Анна Сибірська з містечка Славутич нещодавно теж відвідала зону відчуження. І на власні очі бачила одного з цих монстрів. Це був олень, у якого було дві пари рогів, і вони виглядали як величезний кущ. Десь метр-півтора, може навіть більше. Чесно кажучи, було стрьомно. Ці кадри з'явилися в інтернеті нещодавно. Їх зробив турист із Канади. Біля водойми, поряд з Чорнобильською АЕС, він став випадковим свідком того, як група вчених вантажила на ноші останки чи то русалки, чи то людиноподібного мутанта з плавниками. А студентка з Китаю під час індивідуальної екскурсії виявила невідому форму життя. Це моторошне створіння вона зняла на телефон неподалік від так званого «рудого лісу», який найбільше постраждав від радіації. В мережі ці кадри набрали рекордну кількість переглядів. Видно, як істота, схожа на клубок чорних ниток, повільно повзає по ґрунту, приймаючи химерні форми. Дехто з користувачів вважає, що китаянка зафіксувала водяного хробака-паразита, який мешкає у прісних водах. Однак таке пояснення викликає сумніви. Якщо це водяне створіння, то чому воно повзає по суші? А поблизу немає жодної водойми. До того ж, водяний хробак-паразит не розповсюджений у Центральній Європі. То що ж це насправді? Свого часу мутованих тварин з Чорнобиля збирав та досліджував генетик В'ячеслав Коновалов.
У 70-х роках лабораторія, де він працював, почала проводити секретні воєнні біологічні експерименти на замовлення Міністерства оборони СРСР. Учені-біологи опромінювали радіацією лабораторних тварин – мишей і щурів. Результати були вражаючі. Тварини перетворювались на страшних мутантів. Ці дослідження трималися в секреті. Але після вибуху реактора в Чорнобилі професор В'ячеслав Коновалов зрозумів – тепер мутанти з'являтимуться не в лабораторіях, а в живій природі. Науковець не міг про це мовчати, тому звільнився з роботи і переїхав на Житомирщину, де почав збирати і досліджувати мутації тварин у зоні відчуження. З часом квартира вченого перетворилася на єдиний у світі музей чорнобильських мутантів. Тіла генетично змінених тварин зберігалися в банках з формальдегідом та у вигляді опудал. Це викликало обурення сусідів і навіть власних дітей Коновалова. Партійні органи наполягали позбутися доказів впливу радіації на живі організми. Тиск припинився лише з настанням незалежності України. Але тепер до унікальної роботи вченого нікому не було діла. Зрештою, В'ячеслав Коновалов законсервував свою колекцію і закопав у надійному місці. Чоловік обіцяв дістати ці експонати з-під землі, коли прийде час. Але цей момент так і не настав. Вчений помер 2016-го і забрав із собою таємницю про місце сховку унікальної колекції. Провідні світові та вітчизняні експерти із впливу радіоактивних забруднень доводять, що тварини-мутанти потрапляють із забрудненої зони до інших регіонів України. Там на них полюють мисливці. А люди, які вживають забруднене радіацією м'ясо, самі піддаються генетичним мутаціям. За підрахунками вчених, через вибух на ЧАЕС генетичні трансформації будуть продовжуватися ще понад 800 років.